Не прийшов на засідання Кабміну претендент на посаду голови Кіровоградської облдержадміністрації Богдан Торохтій. Кандидатуру чинного нардепа від «Слуги народу» урядовці якраз мали погодити. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив інший парламентарій Олексій Гончаренко. Найдивніше, що Торохтій є депутатом «Слуги народу» і дійти до засідання Кабміну йому ж і не так далеко. Просто перейти дорогу. Але бардак у владі він такий. Вже навіть люди, які претендують на владні посади, просто не приходять на засідання Кабміну. На 4 райони Кіровоградську область поки не ділитимуть. Верховна Рада зняла з розгляду проект постанови про зменшення вчетверо кількості районів в Україні. Згідно з документом, на Кіровоградщині планували залишити Голованівський, Кропивницький, Новоукраїнський та Олександрійський райони. Відсторонили від роботи лікарку, яка оперувала породіллі в Олександрії, після чого та померла. Таке рішення прийняли члени комісії міської ради. Трагедія сталася тиждень тому. Тоді дитину медики врятували, а от її маму, 25-річну олександрійку, ні. За словами очільника міста Степана Цапюка, лікарка діяла не за протоколом. Матеріали справи скерували в обласну комісію з охорони здоров'я. Для них саме основне протокол. А я так розумію, що протокол десь лежить. Инструкция это вот где-то в столе, а врачи по своей памяти ей пользуются. А в большинстве случаев, как вот и показала работа этой комиссии, я на ней присутствовал, что практически протокола никто не, как бы сказать, не пользуется этим протоколом. То есть операция и послеоперационное как бы, лечение было не согласно того протоколу, который предусматривает вот в такой ситуации действия медработников. Аферистка під виглядом контролера з водо- та газопостачання ходить оселями жителів Новомиргорода. Відтак, у комунальному підприємстві Новомиргородські муніципальні інженерні мережі містян просять бути пильними. І нагадують, справжні працівники підприємства мають посвідчення. Якщо хтось із них відмовиться його надати чи назвати своє ім'я та прізвище, жителів закликають сфотографувати таку людину і повідомити диспетчеру. Це просто нам люди позвонили. І кажуть, що ходить там якась і представляється, щось заглядає. Ну, понятно, що видивлялася, якісь там, може, дії вчинити. Ми на всяк випадок упередили, щоб вони були бдітельні. Реконструкції вулиці Полтавської розпочали у Кропивницькому. Нині тут обрізають дерева та проводять заміну труб. Пенсіонерка Світлана Лямзіна живе у 28-му будинку по Полтавській. Жінка скаржиться, через ремонтні роботи в її квартирі другий день немає світла та води. Переконана, реконструкція однієї з основних магістралей обласного центру призведе лише до незручностей. Розширять дорогу буде, звісно, плохо. І ця дорога так мішає, ви представляєте, це знесуть деревця, посадили, раз, зелена якась зона. Против, потом отопление же идет. Все это, зачем эти лишние деньги? Хватает и этих трех полос. Натомість водії змінам радіють. Кажуть, у години пік тут постійні затори. Аби комфортно пересуватися містом, готові терпіти тимчасові незручності. Тут по одній полосі і з утра, коли трафік насичений, виїхати, заїхати, проїхати взагалі не зараз, це буде супер. Відрізок дороги від вулиці Васніцова до об'їзного провулку планують розширити на 4 метри. Ця ділянка довжиною 800 метрів з усіма комунікаціями обійшлася міському бюджету у майже 40 мільйонів гривень. В управлінні капітального будівництва кажуть, проєкт масштабний і передбачає складнощі. Проте найближчим часом рух транспорту Полтавською обмежувати не будуть. Складність робіт пов'язана з тим, що, ну, по-перше, тут сконцентрована дуже велика кількість інженерних мереж комунікацій. Це організація і співпраця з усіма комунальними службами, з усіма організаціями власниками інженерних мереж. Тобто сконтактувати всіх, звести, організувати, правильно поспобудувати будівельний процес – це, мабуть, саме тяжче. Ми не обмежуємо рух, по вулиці Полтавській рух двосторонній буде зберігатися, він буде обмежений з однієї сторони. Проєкт реконструкції передбачає не лише розширення проїжджої частини, а й повне оновлення електромереж, вуличного освітлення, газу та водопроводів. Протягом першої доби тут уже замінили близько 100 метрів водогону з запланованих 650. Частина будинків будуть без води протягом
четверга, п'ятниці і частинки суботи. Плануємо підвозити обов'язково мешканцям воду. Ви отримуєте якісне водопостачання після заміни нових труб, фактично, і запірної арматури. Завершити реконструкцію Полтавської планують до середини жовтня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Два нові автобусні маршрути запрацюють у Кропивницькому вже з осені. Рішення прийняли члени виконкому міськради. Маршрут номер 114 надасть можливість жителям Никанорівки без пересадок доїхати до 101-го мікрорайону. Інший, 119-й, з'єднає Велику Балку та Критий Ринок. На кожен маршрут пустять по два автобуси. Маршрут буде Велика Балка, Критий Ринок буде рухатися через новозбудовану вулицю Степана Разіна, через мікрорайон Ковалівка. І другий маршрут – це Масляниківка, Арнаутово, телецентр, вулиця Яновського, автостанція номер 2, обласна лікарня і друга кінцева буде на епіцентрі. Орієнтовне запровадження цих маршрутів планується з 1 вересня. Фото командира екіпажу збитого над Долинською літака Іл-2 у 43-му році знайшли пошуковці в архівах. Сам штурмовик почали досліджувати місяць тому члени Союзу «Народна пам'ять». Тоді містяни ледь не здали уламки авіасудна на металобрухт. На місці розкопок виявили також людські рештки. Пошуковці припустили, вони належать командиру екіпажа Григорію Фроленку. Йому було 22 роки. Ми обратилися в поїзковіку Борис Давидов, поїзковік, який працює по... именно по авиации. И в архивах ему удалось найти фото командира Фроленка в личном деле, скажем так, наши. Декомунізували площу Дружби народів у Кропивницькому. Там демонтували її ще радянський символ – Орден Дружби народів. Його заснували на честь 50-ліття створення СРСР. На місці зірки міська влада планує встановити тризуб. Минулому році ще надійшов лист вимога від Інституту національної пам'яті щодо демонтажу у місті Кропивницькому символів Радянського Союзу. І ми з того часу поступово здійснюємо демонтаж цих об'єктів. Кошти на це не виділялися, це робиться все силами комунальних підприємств, тобто міста. Притулок для травмованих і хворих диких птахів облаштувала Ірина Лісовська з Кропивницького у власній двокімнатній квартирі. Пернатих жінка підбирає немічними на вулиці, лікує і випускає на волю. Втім, серед підопічних трапляються й такі, що вже ніколи не зможуть повернутися в дику природу, як оця сойка. Недобре. Да. Ця молода сойка незряча. Ірині доводиться годувати її з рук спеціальною сумішшю. Сойка – це зазвичай лісовий житель, вона більш відома як пересмішниця, тобто вміло копіює спів інших птахів. Да, вона сліпа, трошечки мені пальці може відгризти зараз. На черзі від Ірини порцію улюблених черв'яків отримує Одут Вуді. Його практично вирвали з пащі хижака, вилікували. Тепер він домашній улюбленець. Пташка залишилася неспроможною літати. І ми з ним разом можемо й готувати, і боротися з іншими пташками. Він такий у нас командир. Диких птахів від загибелі жінка рятує понад 3 роки, притулок облаштувала на кухні. Тих, хто повністю одужує, Ірина повертає у природу. Серйозно травмовані залишаються у неї назавжди. Нині волонтерка опікується більш як 20 десятками диких птахів. Серед них сичі, стрижі, голуби, сови. Навіть крук спокійно сидить у куточку і дивиться у вікно. Він уже ніколи не полетить. Ну, ось тут в нього, отут все було простріляне, поранене знутрі. Тобто птах, мабуть, летів, і отак потрапив сюди дроб. Ірина пригадує, любов до птахів виховав дідусь. Якось він приніс додому пораненого лелеку. Разом виходили птаха. З тих пір для жінки пернаті мають сакральне значення. Своєрідні такі знаки, от, що не хвилюйся, все буде добре. От, а є просто, коли ну, приходять такі пташки, що там або кричать якось так, от, що ну, дійсно потім ой-ой-ой. Ірина розповідає, через зміни клімату і природні катаклізми цього року травмованих пернатих значно побільшало. Тому й назбиралася така кількість підопічних. Такої кількості пташок в мене ніколи не було. Це перший рік, коли дуже багато птахів, дуже багато пташенят, які постраждали внаслідок несприятливих погодних умов. Пташенята позлітали з гнізд, позамерзали, в них зупинилося травлення. І вже пташки, навіть якщо й хочуть, батьки їх докормили.
викормлювати вже пташеня не може. Його треба брати, зігрівати і виходжувати. Жінка мріє відкрити повноцінний реабілітаційний центр для птахів. Говорить, такий заклад на Кіровоградщині просто необхідний. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у четвер, 16 липня, переважатиме суха погода з мінливою хмарністю. Вітер західного напрямку зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 11-16 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 24 до 26 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.